Налаштуємо тексти для зображень. Налаштовуються вони ось тут. Натиснули на цей олівчик, і у вас з'явились тексти. Ну, давайте дивимось. Текст у нас. Ой, це не текст. Давайте дивимось. Текст у нас. Який ми беремо текст? Ну, ось description, наприклад. Беремо description і пишемо сюди. Ну, в українську мову я би, певне, перевів на українську, щоб було видно, що воно працює. Так. Зберегти. Давайте тепер дивимось. Оновили сторінку і бачимо, що текст відобразився. Тепер тут у нас є ще певний якийсь каст. Ну, давайте зробимо там посилання, буде якесь напишемо. Для прикладу. Бачите, ось так на прикладі одного зображення я вам показав, як працює ця штука. Давайте видалимо лишній той, який у нас захардкожений слайд. Видалили, оновлюємо сторінку. І все. І ми бачимо, що у нас слайдер вже працює. Наступним кроком ми робимо ось що. Створюємо блог. Блог і статті блогу. Робиться це вже зовсім просто, так же, як і зі слайдером, але я планую вам показати два підходи до створення блогу. Почнемо з того підходу, який дозволяє Evolution CMS без будь-яких додаткових модулів. Для цього створюємо ресурс блог. Називаємо ресурс блог. Зберегли. І створюємо його дочірні елементи. Дочірні ресурси. Ну, наприклад, що у нас тут? Давайте Modern and Colorful. Дочірній ресурс. Так. Так, все працює. Тепер наше завдання це вже буде. Ну, ні, поки що залишаємо так. Тепер нам треба настворювати трохи цих сторінок. Я поки що цим займусь і продовжимо далі. Продовжуємо роботу над наповненням сайту, над програмуванням. Я наповнив вже кілька статей блога, щоб були у нас базові. Єдине, що я забув пояснити минулого разу, це те, що треба додати зображення до кожного. Ми бачимо, що кожна стаття має зображення, ну і далі тексти. Добре, давайте додамо тівішку з зображенням. Це робиться тут. Element, Template, Variables, додати і я називаю image. Тип у неї має бути зображення. Шаблони.
Ну, поки що у нас homepage. Поки що так. Потім ми все поправимо. Отже, заходимо в наш ресурс. Оновимо сторінку. І тепер у нас тут з'явилась така вкладочка. Ось наше зображення, його й завантажимо. Так, так. Зберегти. Ну і давайте іншим. До інших також додамо кілька різних зображень. Давайте так. Наприклад, ці до вподоби зображення. Їх ми і вставимо. Пишемо код. Що нам потрібно? Ну, давайте, це у нас будуть статті. Назвемо змінну articles. Ми використовуємо для контенту, ми використовуємо пакети slang. Отже, використаємо ESLang Content. ESLang Content, він наслідує клас SiteContent, тому в ESLang контенті в нас є всі ті можливості, які є в звичайному класі SiteContent, але дещо розширені таким методом, як, наприклад, lang endTV. endTVS. Що ми сюди маємо передати? Першим аргументом ми маємо передати мову, на якій нам потрібно витягнути контент. Ну, мову, ту, яка наразі актуальна, ми можемо витягнути через evo getLocale. Ця функція витягує ту мову, яка є наразі, в даний момент, яка мова використовується на фронтенді. Наступним параметром ми маємо передати масив. В цьому масиві, якщо нам необхідно, витягнути TV параметри. Тобто у нас в кожному елементі, який ми витягнемо із бази даних, будуть поля ресурса, його переклад, а також тівішки по назві тівішки, яку ми зараз задамо тут. Сюди ми передаємо масив. Ну, в даному випадку нам потрібно витягнути зображення. Що далі? Наступним нам потрібно визначити всі дочірні ресурси якогось одного ресурсу. В даному випадку у нас ресурс блог. І якщо ми подивимось в адмінці, у ресурсу блог айдішник 2. Отже, ми пишемо where parent 2. Ще ми маємо витягнути лише активні ресурси. Тобто ті, які не deleted, і ті, які опубліковані. Це робиться через scope active. Все, scope active вибере нам лише активні ресурси, які не видалено і не і мають статус опублікованого. Далі. У нашому випадку це статті блога або ж новини, неважливо що. Це такий вид контенту, який має бути відсортовано за датою публікації. Стандартний ресурс Evolution CMS – це поле. В стандартному ресурсі це поле називається Published Done. Отже, order by в нашому випадку
ми робимо по describe, по неспадаючим. Отже, desk. І передаємо поле, по якому ми будемо формувати. Це поле в нас published on. Наступним кроком ми мали би отримати get, але якщо ми звернемо увагу на сторінку нашу, ми виводимо не просто 3 новини, а у нас є далі і назад. Вперед і назад у нас є ще така штука. Отже, для цього це пагінація називається, але це проста пагінація. У Laravel така пагінація, це курсор пагінель. Просто prev next, все, там немає нічого складного. Отже, ми використовуємо не повну пагінацію, а курсор paginate. І нам потрібно 3 штучки за один раз. Все. Оцим кодом ми дістаємо всі ресурси, які опубліковані, з перекладом, який є зараз, з TV-шкою image, де батьківський ресурс є 2, всі ресурси, які ми дістаємо активні, відсортовані за спаданням, за датою публікації, і курсор paginate, тобто у нас проста prev next пагінація. Давайте ми це зробимо так, щоб воно було гарно. І все поміщалось на сторінку. Ось отакий вигляд воно має. Тепер нам потрібно подумати про що. По-перше, ми в шаблон ось отак змінно передати не можемо. Ми йому мусимо передати через дата. Отже, ми пишемо this data. І передаємо цей масив назву. Назву я зазвичай так і роблю. Articles. Все, я передав ці значення. Але не варто ще забувати, що нам ще потрібно prev next. А отже, давайте одразу передамо ці змінні в шаблон, потім в шаблоні ми їх використаємо. Отже, пишемо this data. Як ми називаємо її? Prev URL давайте. Prev URL. Де ми її візьмемо? Prev URL ми візьмемо із pagination. Як ми її зможемо дістати? Це в нас буде articles prev page URL. Нам штормік чудово показує. Тільки, здається, тут не prev, а previous. Previous page URL. Так. І точно так же ми з вами додамо next. Next page URL. Наш штурмік чудово нас розуміє і гарно все підказує. Але що буде, якщо в нас не буде оцих next і prev? Ми використовуємо PHP 8.3 і ми задаємо значення, наприклад, null, щоб у нас було явно об'явлено, що в нас там щось є, щоб ми в шаблоні могли це якось якось зрозуміти, що воно у нас є. Все. Це те, що ми маємо, той код, який ми наразі маємо додати до контролера HomePage Controller. Зберегли. Тепер йдемо в шаблон. Що у нас тут? Беремо Articles, тому що
Ми отак передаємо, то в шаблоні у в'юхі ми можемо працювати з цією змінною ось отак. Отже, йдемо, тепер шукаємо, де наші статті. Пробуємо знайти весь контейнер. Давайте зробимо якось так, щоб у нас було. Щоб у нас тут було якось так більш-менш зрозуміло і понятно просто. Так, дивимось, чи оце весь наш контейнер. Для чого зараз покажу. Ось він наш весь контейнер. Ну, Call LG8 ми залишимо. Отже, що нам треба? Тут ми перевіряємо. Обов'язково. Завжди користуємось перевірками, щоб не вийшло так, що раптом що у нас якісь виникли проблеми. Отже, if articles. Тобто, якщо вони в нас є. Якщо вони є і вони не null, це якийсь ресурс. Йдемо в кінець. Кінець, ось сюди, ось сюди. Все. Якщо в нас раптом артиклів не буде, то в нас нічого цього не виведеться. Як це перевірити? Ось ми додали, зберегли. Перевіряємо на фронтенді. Оновлюємо, ну, текст вивівся. А наприклад, до прикладу, ми очікуємо на Articles 1. Оновили. Все пусто. Пусто, тому що немає такої змінної. Або ця змінна передана null, або пуста. Що наступне? Наступним нам потрібно перебрати артиклеси і отримати кожну статтю. Так, дивимось, як у нас одиниця статті. Ага, це ось от така штука. Добре. Пишемо for each. For each що? Articles. As. Article. Все, в нас це влаштовує. І вставляємо сюди одиницю контенту, як воно буде виглядати. Що нам тут потрібно? Тут ми бачимо посилання. Як ми створимо посилання? Посилання це у нас makeURL. І сюди потрібно передати ID статті. Отже, article ID. Наступним нам потрібно вставити зображення. Видаляємо. Зображення вставляємо так. І передаємо, що у нас буде? Article Image. Ну, Alt. Ну, Alt я би зробив все ж таки в Alt, ну, хоча б Page Title статті. Отже, Article Page Title. Ви можете дампнути те, які він має атрибути. Знову ж таки, посилання. Посилання у нас тут ось отак. Ну і знову ж таки Page Title. Далі News. Ну, наступний News у нас тут блог.
О! Якраз зараз блог, і я вам зараз покажу, як зробити цей блог через мультимову. Отже, що ми робимо? Ми пишемо lang. І всередину ми передаємо строку, наприклад, блоги. Все. По дефолту, якщо для цього слова блог не буде задано жодного перекладу, то це слово так і буде виводитись, як ви задали в цій строкі. Воно буде виводитись або так, як ви написали, або з перекладу. Щодо перекладу, трішки згодом. Знову ж таки, це у нас вже категорія. Отже, ми пишемо тут, знову ж таки, make URL. А категорію ми пам'ятаємо. Категорія 2. Так, далі тут нам потрібно написати preview текст. Preview текст. Ну, давайте це скопіюємо. І preview текст, ну, наприклад, для цієї статті, бо вона буде останньою. Ну, що це у нас? Це у нас summary інтротекст. Не інакше. І одразу переклад на українську. Все, будь ласка, зберегли. І це у нас називається інтротекст. Йдемо в код і пишемо точно так. Ні, не так. В інтротекст у нас можуть бути якісь теги, і щоб ці теги вивелись так, як слід, вже варто записувати змінно ось такою конструкцією. Пишемо знову ж таки article. І тут пишемо інтротекст. Все. Тут буде виведено. І знову ж таки read more. Read more ми пишемо через lang. Lang. Read more. А сюди ми вставляємо знову ж таки формування з посилання ось таким чином. Все. Ось у нас одиниця контента вже створена. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Оновлюємо сторінку і бачимо, бачите, що в нас з'явились 3 наші статті. Ну, ці 2 це те, що осталось від того, що ми не допрацювали. Отже, що ми робимо далі? Видаляємо ці 2 статті, які залишились від верстки. І тепер нам потрібно попрацювати з навігацією. Щодо навігації, ми робимо ось що. Якщо у нас є, знову ж таки, if, наш улюблений if and if. Якщо у нас є, пам'ятаєте, ми тут записали, prev URL. Якщо у нас є prev URL, але це змінна, не забуваємо. Отже, якщо в нас є prev URL, то ми робимо ось таку штуку. Не span, бо в даному випадку це трошки так не працює. Має бути ось так. Назад. Href. Сюди вставляємо ж просто цю змінну. Rel. Ну і клас main pagination button active. Добре. Це прибираємо. І точно так же ми з вами робимо next URL. Ось бачимо сюди. Next URL. Так. Люблю, щоб все було чистеньке.
Все. Ну і тут ми давайте назад. Давайте ми тут напишемо previous, попереднє. Знову ж через ленері. Prev. Давайте не будемо. Prev чи previous? Ну, хай буде prev. Ну, а тут next. Next. Отже, є. Зберегли. Оновились. Бачимо, попередніх у нас немає. Так як це наша перша сторінка, у нас є лише Next. Натискаємо. І щось у нас не спрацювало. Перевіряємо, що ж у нас тут не спрацювало. Href пустий. Давайте розбиратись, чому у нас Href пустий. Тому що у нас тут prev урок. Так, дійсно так. Вибачте, винен. Знову оновлюємо. Дивимось, у нас тут щось є. Перевіряємо. Так, дійсно. Ми перейшли на наступну сторінку. Переходимо до попередньої сторінки. Є, ми на попередній сторінці. Все грає, все гарно. Тут навіть у нас є створено так. Ну, так. Так, у нас посилання на статтю веде. Але ми поки що це не на часі. Далі будемо робити, щоб воно відкривалось так, як треба.